Вітаю всіх, друзі! З вами Мальок. Позаду мене вже видніється Дніпро. Сьогодні буде рибалка на водосховищі. Спостерігаю, як деякі блогери вже ловлять судачків помаленьку. Підходить ця рибка до берегу. Думаю, поїду та й собі спробую. Гарна нагода потестувати оріончик новенький. Паличка до 32 грамів, довжина 2,62. Ну, як на мене, нормальний буде береговик, як для тих місць, які я приїхав сьогодні. У неї така жорстка тубулярна вершинка, що саме те, що потрібно для костянистої пащі судака. В якості катушки сьогодні Daiwa Exceller, 4000 розмір шпулі вона має. І намотаний тут шнурочок Sunline Cyclone 0,8, 4-жильний. Ну і бекінг сюди я також намотав, шнурочка одинички по Японії. Погодка у нас сьогодні пасмурна на цілий день. Така, знаєте, наче дощ буде через деякий час, але на сьогодні таке щастя не передавали. Ну, погода в принципі судача, так що думаю, пару хвостиків за сьогодні спіймати вдасться. Дивно, що рибаків в цьому місці немає, зазвичай тут в цих місцях кишить. Це я кажу, судячи з того, що я тут пару раз був осінню, але безуспішно. Дуже великий пресинг тут на рибу. Ну, будемо пробувати. Флюрокарбон сьогодні обрав для цієї риболовлі 0,5 Азурин. От, бачите, вже американочку прив'язав. Зараз напряму до шнура це все діло. І можна приступати. Розпочну з кейтековського Swing Impact 3,5 дюйма, такий білий колір і срібляста блискітка. Так, 42 см відміряв. По кінець пробки і ще ось трішки. Просто не хочу з собою цей метр тягнути. Будемо по вудлищу міряти. Помотка шикарна. Добрий день. Як воно щось прокльовує? Очень слабо. Слабо, да? Переїжджаю, риби поки що не видно. Але специфіка місця така, що її потрібно тут знайти. Людей вже і знайшов масово, в принципі. Але кажуть, що слабенько прокльовує. Ну, думаю, знайдемо сьогодні активну рибку. Добрий день. Як вона прокльовує щось? Тише надо, поняв. Поняв, прийняв. Покльовка це що була? Була покльовка. Щось за хвоста тільки тявк. А це у нас судачишка. Балується. Невеликий, правда, але перший контакт є. Бачите, хвостик відбив на таку от приманку від Кейтек Easy Shiner 3,5. Бачите, натуральний колір і багато блискіток. Такі вони якісь жовтуваті. Коротше, тюлька. Ставлю ще разочок. О! Оце попався. Ой. Ух ти. Навалився чи що? Чи підбагрився? Ух ти.
ні, в ротяку. Перший. Да хорошенький який. Ух ти, який красавчик! Здорову! Ой, клас! Супер! Оце судачина. Та точно зачетний. Так, міряємо. Так, це у нас 42, ну 43 сантиметри в ньому точно є. Так що цього 100% беру. Фух. Бачите, кусався, докусався. Спрацював ізі шайнер. Я вам словами не можу передати, наскільки я радий бачити. Фух, нарешті, з дна сталася покльовка. Покльовку саму я не чув. Чув, як або він, або як його товариші там дюкали мою приманку. Спрацював ізі шайнер. Такий течівський, 3,5 дюйма, бачите? В кольорі такому натуральному, як тюлька. До сих пір трошки, знаєте, руки трусяться. Більше року я вже не намагався навіть ловити судака в зв'язку з ситуацією в країні. Та і в цілому всі водойми, де він блукає, цей кликатий, знаходяться далеко від нашого міста. Тому так. Але ось бачите, не з нулем сьогодні вже, це точно. Такий от красавчик. Ой, буйний такий. Ще повно сил у нього. Ну що, може зараз ще когось знайдемо тут. Да, я вам скажу, з непривички адреналіну і емоцій вилетіло так порядочно. Фух. Так, ну що, сподіваємося, що це не разова акція була. Добре, я знову воду. Давай. Це в піску. Ну воно і не дивно, там хаос на березі творився. Такий гість завітав, ви що? Ще один, з дна вони беруть. Бачите, стояло 28 грам у мене. Я переставився на 22, бо помітив, що дуже швидко тоне. І от на більшій паузі судачок себе проявляти почалось. Бачите, луска, судача. О, це вже класно. Зразу ж наступний закид, друзі, це просто щось із чимось. Давай, судачок. Як я тебе довго шукав. Я сьогодні вже і на тому березі був, і там, де я тільки сьогодні не був. І уявіть собі, це з самого ранку, зараз у нас 12 година, я провів свій час у пошуках. А от зараз в самому кінці вирішив тільки вдягнути заброди і пройтись по цим місцям. Бачите? Можливо, на якийсь вихід попав. Ні хрена собі! Риба! Ух ти! Нічого собі, друзі, оце там апарат! Ух ти йо! Ого! Ого! Забагрений чи що? Та ну нафіг! О, капець. Так, ледь-ледь іде. Де ти там? Блін, не піднімається? Що це там таке, а? Ще один, просто поперек. Я тут думав, там вже якийсь мегазвір
Це просто запоперек підбагрений. Ще один. Да блін, хорошенький який. Капець. На тоненькому він тут тримається. Капець. Хоч би не більший. Жесть. Ну глядіть на це. На цю картину, то а? Ну як це називається? Не було, да поналазили. Ух ти! Тихо, тихо. Давай, відчеплю тебе там. Дивіться, на самій шкурці. І це так я його до берега дотіг. А, колючий який. Це просто шикардосний судак. Реально, друзі, приманка творить чудо. Дивимося по спінінгу. Це ще більший, друзі. Ну, на сантиметр. Фух, але сам факт, що він тут стоїть, такий от красень. Подивіться просто. Коротше, сьогодні секрет канівського судака я розгадав. Бо з ким не спілкувався, у всіх 0, 0, 0. Та навіть тут до мене люди стояли на цій самій точці. Буквально мене від'їхали, я зразу сюди прийшов. Поспілкувався з ними. Кажуть, нічого, це або я в приманку попав, і натуральний ізішайнер судачкам зараз дуже подобається. Бо я не знаю, як це пояснити, це просто магія якась. Дві покльовочки, дві з самого дна, хоча впродовж проводки відчуваються якісь ударчики невеликі, можливо там їх зграє і роблять ударчики саме невеликі судачки. А от ці більшенькі два, вони прям знаток заїдають. Ну ви самі бачили, відразу тяжкість з'являється, натяг шнура і доставляються судачки на берег. Дуже добре, ще пару штучок мені, аби собі забрати, було б взагалі супер. Всіх інших можна відпускати буде. Буянять. Швиряє паличка, як для свого росту взагалі суперське. Летить приманка, дай Боже. Ще плюс 0,8 шнурочок. Так, з'явився легенький боковий вітерець. Ух, яка чітка покльовочка то! О! Ой, ще один! Ну цей в рот мав взяти. Капець. Оце да. Супер адреналін якийсь у мене сьогодні. Давай, судачок, іди до нас. Ой, які ж чіткі покльовочки, то. П'ятий закид поспіль. П'ятий закид поспіль, друзі, і судак. На що я сьогодні потрапив, а? Ой. Так, це невеличкий, здається. Поки що не зрозумів, чи нормальний. У воді не сильно ясно. Давай, дружбан. Бачите, як я й казав, прям в рот. Воно відчувається, коли вони прям в рот беруть. Коли ні. От. Тільки в воді здається, що він невеличкий, а так тобі подивіться. Це також заліковий судак. 42 см в ньому є. По довжині рукоятки міряю. Пам'ятаєте ж, на початку заміряли 42 см. От. Ще одненький, друзі. Треба, щоб такий попався і добова норма, вже все. Можна буде відпускати всіх інших. Так, цей так нормально пробився. Треба його інструментиком діставати. Оба. Дивіться, який красень, просто. Диво рибалка, друзі. Цей, бачите, сам по собі пуско худіше має, але довший. За рахунок цього і стає заліковим. Що саме приємне, 3 підряд і 3 залікових судачки. Тобто нема таких шнурочків, напильників, яких потрібно відпускати. Фух. Бистро відловився, можна бистро, в принципі, додому їхати. Але така роздача буває не часто, тому продовжу. Прийшов трошки погрітися, чайку попити. Все-таки весна рання,
водичка ще не прогріта, а на забродник я сьогодні і не розраховував, то таке собі. Ну, в принципі, коли судаки клюють, то адреналін додається, нормально все. А от зараз покльовки припинились трошки. Думаю, викласти зараз приманки, подивитись, що в мене такого ще є цікавого. Тим часом зараз вам все покажу. Ось, в принципі, всі приманки, які я брав з собою в забродний костюм. Чому саме вони? Зараз початок, тільки весни. Судак обережний, натуральні кольори, плюс прогонисті приманки, не жирні. І не жирні ще плюс до того, що тут велика течія і великий рівень води. От, зараз, бачите, судачок трошки рота підзакрив. Планую поставити йому Sexy Impact 3,8 дюйма в кольорі Watermelon. Подивимось, як буде реагувати. Давай, дик. По-берецьки. Так. Тепер головне не протупить, як тоді. Ох ти йо. Ти вже нікуди не втечеш, товариш. Ой, мабуть, також поперечний. Ой-ой-ой-ой. Ага. Сплив. Ой, хорош. Так, я змістився відносно берегу. Зміщався, тому що вітер цей клятий підсилився. І я вон туди зазвичай кидаю. Мене зносить приманку вліво дуже сильно. То я просто пішов лівіше, вірніше правіше, для того, щоб приманку зносило туди, куди мені треба. Давай, помаленьку тебе. На бережок доставляємо. Нерви тріпає, а? Який. До речі, міняв приманки багато вже. Багато разів. А клює тільки на ізішайнера. Давай. Запригуй. Любитель придавить. Ой. Четвертим будеш. Ой, який карапуз. Ух ти, йолки-палки. Ну, яка в тебе штука цікава. Давай. У них пузо ще міцніше, ніж паща, блін. Капець якийсь. Глядіть. Ще один заліковець. Це 3 кілограма плюс трофей буде у нас. Класно відрибалив, я вважаю. Уже так точно. Ну просто шикарні судачки. Ви подивіться, який розмір. Не напильники. Ось такі от гарнесенькі. Супер. Доставляю тебе до твоїх. Це 4 штучки. Суперські. Суперські рибки. Хочу зважити цю всю історію. От. Виходить якраз 4 кілограма. 3 кілограма плюс трофей. Якраз норму виконав. Судачки поїдуть зі мною. А всі інші, що спіймаються, підуть назад в свою середу проживання.
Така от історія вийшла, народ. Такі от 4 непогані судачки залікових. Ну супер просто. Ну от, друзі, робоча приманка сьогодні. Не обов'язково, я думаю, брати саме кейтеч. Просто потрібна прогониста, схожа, можливо, навіть за формою. Є купа аналогів дешевших в кілька там разів. Просто я, так як давно не був на риболовлі, вирішив відразу з козирів зайти. Ну да ладно. Близиться діло вже до вечора. Бачите, хвилька розгулялась на воді. Та й не розраховував, якщо чесно, я сьогодні ще буду в заброднику ходити. Це в мене був останній варіант. То трохи підмерз, чесно кажучи, на вечір. Тому прийняв рішення завершити рибалку сьогоднішню. Була вона така трудова, довелося рибку пошукати, але пощастило мені її знайти. Я перебачив, емоції отримав, судака нарешті знайшов. Якщо вам, друзі, також сподобалось це відео, тисніть йому лайк, підписуйтесь на цей канал. Побачимось.